Так, будь ласка, отже, ми починаємо з вами диктантик, так? Будь ласка, пам'ятаємо правила написання диктанту. Спочатку я читаю диктант, ви уважно, будь ласка, слухаєте. Потім, будь ласка, продиктуємо і записуємо цей диктант. Готові? Так, будь ласка. Диктант називається «Як змінюється колір снігу». Я говорила, що в цьому диктанті буде в нас три абзаци. Пам'ятаємо, якщо довга пауза, так, подивимося на всіх, так. Якщо довга пауза, то це значить у нас буде абзацик. Якщо ми робимо коротенькі паузи, то це значить у нас що? Кома. Так, будь ласка, отже, уважно спочатку слухаємо, нічого ще не пишемо. Вранці сходить сонце, і снігові замети стають рожеві. Це сонце забарвлює їх своїм промінням. Сонце піднімається вище і вище, небо стає синішим, сліпучо-білим. Ввечері сніг стає синюватий, мов небо відбивається у блискучому дзеркалі, а в затінку він аж фіолетовий. Ось і зайшло сонце. Запалало небо на заході, завтра буде вітер, відблиск вечірньої заграви ліг на снігові замети. Ніби їх сонце облило багряними барвами. Гасне заграва, і багряний відблиск на снігу згасає. Мерехтять зорі, сніг сіріє, пташка ховається у гнізді, зайчик сидить під кущем. Отже, ось такий у нас текст нашого диктантику. Будь ласка, не пам'ятаємо, що коли я кажу закінчилося речення, перевіряємо. Значить, наступне речення ми пишемо як? З великої букви. Я правильно в кінці кожного речення ми ставимо крапку. По-перше, по-друге, якщо ну я читаю спочатку повністю речення, потім починаю його диктувати. Я вас дуже всіх прошу, і ті, хто потім буде переглядати це відео, пишіть, будь ласка, гарно, каліграфічно, щоб я все це могла потім розібрати. Все, будь ласка, приготувалися. Перше у нас починається з абзацу. Пам'ятаємо, пальчик поставили, так? І це в нас буде абзац. Я перше читаю речення. Вранці сходить сонце, і снігові замети стають рожеві. Вранці сходить сонце. Вранці сходить сонце. І снігові замети стають рожеві. І снігові замети стають рожеві. Рожеві. Перевіряємо. Вранці сходить сонце, і снігові замети стають рожеві. Наступне речення. Це сонце забарвлює їх своїм промінням. Це сонце. Це сонце забарвлює їх своїм промінням. Перевіряємо. Це сонце забарвлює їх своїм промінням. Є? Абзац. Слухаємо речення.
Сонце піднімається вище і вище. Небо стає синішим, сліпучо-білим. Сонце піднімається. Сонце піднімається. Вище і вище. Вище і вище. Піднімається вище і вище. Небо стає. Небо стає синішим. Синішим і синішим, сліпучо-білим. Синішим, сліпучо-білим. Перевіряємо. Всі встигаєте? Небо стає синішим, сліпучо-білим. Сонце піднімається вище і вище. Небо стає синішим, сліпучо-білим. Наступне речення. Ввечері сніг стає синюватий, мов небо відбивається у блискучому дзеркалі. Ввечері. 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 Сніг стає синюватий. Синюватий. Мов небо. Відбивається. І ще раз повторити. Відбивається. У блискучому дзеркалі. У блискучому дзеркалі. У блискучому дзеркалі. Перевіряємо. Ввечері сніг стає синюватий, мов небо відбивається у блискучому дзеркалі. Наступне речення. А в затінку він аж фіолетовий. А в затінку. А в затінку. А в затінку. Він аж фіолетовий. Матвій. А в затінку він аж фіолетовий. Можна затихнути? А в затінку він аж фіолетовий. Перевіряємо. А в затінку він аж фіолетовий. Абзац. Ось і зайшло сонце. Ось і зайшло сонце. Андрюша, красиво пише. Ось і зайшло сонце. Перевіряємо. Ось і зайшло сонце. Наступне речення. Запалало небо на заході, завтра буде вітер. Запалало
Небо на заході. Запалало небо на заході. Завтра буде вітер. Завтра буде вітер. Перевіряємо. На заході. Завтра буде вітер. Запалало небо на заході. Завтра буде вітер. Наступне речення. Відблиск вечірньої заграви ліг на снігові замети. Відблиск. Відблиск вечірньої. Вечірньої. Відблиск вечірньої. Заграви. Вечірньої. Заграви. Ліг. Ліг на снігові замети. Відблиск вечірньої заграви. Вибачте, як в першому класі. Ліг на снігові замети. Ліг на снігові замети. Перевіряємо. Відблиск вечірньої заграви ліг на лісові снігові, вибачте, замети. Наступне речення. Ніби їх сонце облило багряними барвами. Ніби їх сонце облило. Облило багряними. Багряними. Багряними барвами. Перевіряємо. Ніби їх сонце облило багряними барвами. Наступне речення. Гасне заграва і багряний відблиск на снігу згасає. Гасне заграва. Гасне заграва. І багряний відблиск. І багряний відблиск. І багряний відблиск на снігу. І багряний відблиск на снігу згасає. Перевіряємо. Гасне заграва і багряний відблиск на снігу згасає. Наступне речення. Мерехтять зорі. Мерехтять зорі. Мерехтять зорі. Коротеньке речення з двох слів. Мерехтять зорі. Наступне речення. Наступне речення. Сніг сіріє. Зорі. Сніг сіріє. Сніг сіріє.
Простеньке речення. Сніг сіріє. Наступне речення. Пташка ховається у гнізді. Пташка. Пташка ховається у гнізді. Пташка ховається у гнізді. Перевіряємо. Пташка ховається у гнізді. І останнє речення. Зайчик сидить під кущем. Зайчик сидить під кущем. Зайчик сидить під кущем. Будь ласка, а зараз ми спочатку прослухаємо під кущем. Не під кустом, під кущем. Зараз ми з самого початку перевіримо повністю наш диктантик і будемо вільні. Починаємо перевіряти з самого початку. 20 грудня. Діагностуємо диктант. Як змінюється колір снігу? Вранці сходить сонце, і снігові замети стають рожеві. Це сонце забарвлює їх своїм промінням. Сонце піднімається вище і вище. Небо стає синішим, сліпучо-білим. Ввечері сніг стає синюватий, мов небо відбивається у блискучому дзеркалі. А в затінку він аж фіолетовий. Ось і зайшло сонце. Запалало небо на заході. Завтра буде вітер. Відблиск вечірньої заграви ліг на осінні замети. Ніби їх сонце облило багряними барвами. Гасне заграва, і багряний відблиск на снігу згасає. Мерехтять зорі. Сніг сіріє. Пташка ховається у гнізді. Зайчик сидить під кущем. Будь ласка, ні, не так. Ще раз самостійно перечитайте, перепровірте. Ті, хто буде слухати і виконувати це завдання, бажаю вам успіху. До побачення. До побачення.